Провідний російський виробник танків Уралвагонзавод через компанію, зареєстровану в Китаї та представлену представником режиму Лукашенка в Білорусі, імпортує компоненти електроніки для навігаційних систем танків, виготовлених в Японії і Тайвані. Ця схема закупівель стала однією з численних клазів ОК, яку використовує наразі Кремль для обходу санкцій. Уряди США та Великої Британії вже в курсі цієї ситуації і готують нові заходи для посилення санкційного режиму та запобігання передачі російським виробникам важливих комплектуючих. Про це повідомляє японське видання Nikkei. Автори статті деталізують, що стверджують, зокрема, на основі даних білоруської опозиційної організації Белпол, яка, за їхніми словами, має свої зв'язки серед персоналу білоруського військово-промислового комплексу і отримала доступ до записів про поставки та проведення транзакцій. Зазначається, що електроніку для Уралвагонзаводу поставляла компанія Шензен П'ять Tech Innovation через Японію і Тайвань, яку в 2022 році зареєстрував один із функціонерів режиму Лукашенка в китайській провінції Гуандун. Відомо, що Shenzhen 5G придбала електроніку, зокрема, у японських компаній Митирал і Oriental Mouta, а також у китайських підприємств. Однак за одним із контрактів у травні 2023 року Shenzhen 5G придбала деталі для датчиків від Митирал по ціні 2,2 тисячі доларів за одиницю. Після проведених закупівель електроніка спочатку передавалась білоруським державним компаніям лабораторія адитивних технологій та «Салео», а потім російському Уралвагонзаводу. Цікаво, що обидві японські компанії, а саме ОрієнталМута та Мітирал, у відповідь на запит видання Ники заперечили, що будь які продажі були здійснені напряму до Шензен g оскільки вони дотримуються норм експортного контролю. Представники Тайваню також зазначили, що їхнє експортне законодавство не забороняло продажу електроніки Shenzhen 5 g з китайською реєстрацією. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал Гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!